Новорічні свята – це, відповідно, новорічний стіл. Олів'є та мандарини, звичайно, незмінні атрибути, але яскравий кулінарний експеримент завжди додасть святу та шлунку своєї родзинки. Чернівські кулінари пропонують свої делікатеси. Будемо готувати утіне філе з карамелізованою хурмою, гелем із свекли і чилі хлоп'ями. Вкусне сочетання самого утіного філе вместе з хурмою, оно дає какой-то такой очень раскрытый вкус утки, плюс сладость хурмы, которая присутствует и в утке, и в хурме, они сочетаются, поэтому это хорошее соединение таких продуктов. Качку для страви краще обирати свіжу, не після заморозки. Після обсмаження її розміщують в духовку. Паралельно карамелізують хурму та готуємо буряковий гель. Утка, она сама по себе не жирная, как бы она содержит только подкожный жир, как бы, поэтому как бы оно подойдет. Новогоднюю ночь, как бы, я думаю, всем, чтобы тоже не напрягать на свой желудок, как бы, так как у нас люди не привыкшие есть ночью. Свекольный гель – это получается соединение фреша свеклы и агара-агара. Потом это все перебивается в термомиксере, процеживается. Приготування не тривале. Додавання різноманітних приправ на святкову тарілку створює яскраву та смачну страву, яку під силу зробити і в домашніх умовах.